Найкраща країна, моя Україна, переконують учні Великоберезовицької загальноосвітньої школи. Напередодні 25-ї річниці проголошення незалежності України школярі провели історико-патріотичну годину під такою назвою спільно із працівниками обласної бібліотеки для дітей. Учні 5-11 класів Великоберезовицької школи провели відвідувачі обласної бібліотеки для дітей сторінками нашої історії. Згадали величні й трагічні події встановлення незалежної України. Не забули й про класиків рідного слова. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий, любить, не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у коханні, в труду, у бою, як пісню щелини зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічними будемо з нею. Любімо Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, якщо ти не любиш в країну. У скрутний для України час, як ніколи, важливе патріотичне виховання наших дітей. Відтак, протягом 22 та 23 серпня працівники обласної бібліотеки для дітей проводять заходи із національно-патріотичною тематикою. У ці дні найменші українці мають можливість переглянути фотовиставку «З Україною в серці, в Україні живу» та виставку «Звеличення незалежній Україні, слава нині і повік», відвідати годину юних патріотів, а також взяти участь у майстер-класі з виготовлення патріотичної символіки зі стрічки. Звичайно, для кожного з нас Україна – це найрідніша, наймиліша, найкрасивіша країна в світі. Тому доречним є проводити такі заходи. І напередодні цього великого свята, яке ми будемо відзначати 25-ту річницю цього року, ми ось проводимо з дітьми такий захід. З березня місяця Національною бібліотекою України для дітей спільно із фондом Миколи Томенка було організовано виставку «Мрії про Україну. Дитячий погляд». Учасники конкурсу надсилали свої роботи до обласних бібліотек і пізніше на рівні області відбувався відбір і надсилали роботи до Києва. У Тернопільській обласній бібліотеці для дітей представлені роботи учасників, які не перемогли. Роботи ж учасників, які були найкращі і нагороджені, надіслані до Києва в Національну бібліотеку України для дітей. Нехай цей День незалежності вселяє гордість за величний український народ, нашу країну, об'єднує всіх українців та дарує впевненість у завтрашньому дні. Висловлюють свої побажання школярі та працівники бібліотеки.